Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Вітер», хто разом з нами слідкує за подіями на Кіровоградщині. Нагадаю, що ми з самого першого дня, з перших днів, я би сказала так, початку війни, слідкуємо за подіями в Україні, в регіоні і намагаємося доносити вам ту інформацію, яку, як ми вважаємо, має бути і цікавою, і корисною, що теж важливо. І обов'язково дбаємо про те, аби наші спікери були компетентні, аби їх інформація була перевірена, достовірна, що на сьогодні дуже важливо, це фактично один із інструментів війни на фронті інформаційному. Отож, дякую, що ви з нами. А сьогодні будемо говорити із паном Олександром Гусаком, який є заступником голови товариства «Динамо». Я не буду довго розказувати титр, але скажу тільки, що товариство займається фізичною, вогневою підготовкою і не тільки правоохоронців, військових, а тепер і цивільних. Можливо, і раніше ви теж займалися підготовкою цивільних, Саш. Ми почали займатися підготовкою ще, коли почала, так можна сказати, це перша війна, да, і вона почалася у нас не 24 лютого, а вона ще почалася в 15-му році. Я маю статус пенсіонера МВС, і на даний час, да, я заступник голови ФСТ «Динамо», і з 15-го року ми займаємося підготовкою молоді, підготовкою військовослужбовців, поліцейських, надаємо всілякі послуги по підготовці іменно, так сказати, володіння зброєю і навичок тактичної підготовки. На даний час я є інструктором з вогневої та тактичної підготовки. Це є, зараз вона називається громадська організація, яка, якщо брати в переводі, це «захисти себе сам». Тобто ж в мене є шеврон цієї організації ASD Alpha Self Delphi. Тобто «захисти себе сам». На протязі вже з 24 лютого я вже об'їздив дуже багато регіонів по нашій доблесні, як і області, так і України, де проводжу заняття з тактичної підготовки, володіння зброєю. Це, ну, регіони не буду казати, за нашу область я взагалі мовчу. Тобі ж ми, як військові, як, можна казати, волонтери, і які на даний час становляться на захист своєї вітчизни, свого міста, нашої країни, всіх навчаємо, всім показуємо самі основні ази, які не потрібно знати в даний час. Я можу зізнати, що ми знайомі з вами давно, ще з того ж 15-го року, коли разом працювали в проєкті «Захисник Кіровоградщини». Він був націлений на молодь. Сьогодні, як ви отримуєте запит до того, кому ви потрібні? Як ви комуніціюєте? Чи ви самі шукаєте аудиторію, чи аудиторія шукає вас? І чи змінилось 24-го, Олександр, числа якось ситуація? До вас більше стало людей приходити, які хочуть? От завдяки тому, що ми на протязі з 15-го року працювали, так, то, що є захисник Кіровоградщини, де, ну, по пам'яті, так, не хочу, звісно, нас всіх образити, бо ми дуже багато працювали, ми десь підготовили, провели такі заняття, проводили, це вже до 7 тисяч школярів прийшло, так, і вони вже, зрозуміло, повиростали. Це були старшокласники? Це були старшокласники, так. Це ж якщо в 15-му році, скажімо, було дитині 16, 17, йому вже 22. То зараз це… Да. І ми ж багато працювали, ми їздили і Національна гвардія, да, і поліція, і Айдар, і ми працювали з третім полком. Тому зараз на цих, ну, до 24-го запрошували, ну, не так часто, як кажуть, да, як зараз. Після 24-го, коли воно все спалахнуло, то зрозуміло, зараз дуже багато прийшли у війська, да, дуже багато ТРО. Це я дуже дякую тим людям, які пішли іменно на захист, да, не втекли кудись, а вони пішли захищатись. Це зрозуміло, що люди приходять, а мати в руках автомат – це одне діло. Ми, вроді би, всі, як сказати, ну, так скажу, мужики, типу, да, що там мужику з автоматом. Але ж його взяти в руки – це одне, але з ним треба вміти працювати. Тому, ну, у мене зараз багатенько. У мене одне зараз на даний час є бажання – це виспатися. Тому що я поїхав одне відрядження, я два дні працюю на полігоні, там, на учебних точках, потім я вертаюся в Кропивницький, і вже зранку я вже їду на друге навчання. Ну, з одної сторони, це приємно, що тебе пам'ять, тебе запрошують, з другої сторони, чуть-чуть воно складнувато, тому що ти, ну, не можеш, ну, як, я треба відпочити, треба привести себе в форму. Але, на, так сказати, на своєму опиті, то я вже це все вже швидко так пройшов, що вже на даний час, ну, поспав там 3-4-5 часів, та і нормально. Кави випив і вперед працює. Ви командою працюєте чи ви працюєте один? До 24-го ми працювали командою, але зараз командою працювати геть невдобно, тому що кожен займається своєю справою. Да? Медицина – це окремо, психологи – це окремо. Я відповідаю в нашій команді за тактико-спеціальну підготовку і вогневу, тому мене запрошують окремо. Я
сідаю в машину і їду туди, куди, ну, куди мене просять. Це не обов'язково область. Я ж кажу, я за ці дні, за цей час побував вже в багатьох регіонах України, де, так сказати, на полігонах з утра і до вечора, поки хлопці не все не поймуть і не зрозуміють. Скільки треба часу, Саш, в середньому плюс-мінус для того, щоб вже до того автомата підійти хоча б з правильної сторони? Ні, ну як вам сказати? До автомата підходити там все одно з одної сторони не підійдеш, так? Ти його по-другому ніяк відміниш. Але, як показує практика, коли ми працюємо на полігоні, цілий день ми працюємо, маємо якісь навички, так? Ми їх на другий день вже хочеться йти далі. Показувати щось інше, бо зрозуміло, вчора їх там загрузили, куча інформації, все. Теорія але... спочатку? Ні, ну як теорія? Тут теорія з практикою. Теорія – це одне. Як показує теорія, то саме основне – це практика. Який би ти не був супер-пупер там науковець, да, я не хочу кого образити, але практика – це і практика, це є досвід. От. Ну, навчіть, будь ласка, людину, як зараз, да, от я буквально на секундочку так від теми, онлайн-заняття. Ну, ви ніколи не навчите по онлайн-заняттю людину плавати. От, заняття так само і тут. Да, ти можеш дивитися на екран, на той автомат, все, але коли ти його тримаєш, відчуваєш метал, відчуваєш, ці, який... коли тобі стоїть рядом інструктор, який показує рухи ці все остальне, тоді воно більше доходить до людини. І от коли ми перший день займаємося, на другий день ми приїжджаємо, кажу, давайте повторимо. Ну, 40% опять починають плавати. Тобі ж це, ну, не можна сказати, що я от їм показав, там, чи інший інструктор щось показав, і все, вони все запам'ятали. Це треба напрацьовувати. Напрацьовувати. Чому є такі, коли йдуть в армію, там, да, є курс молодого бійця, він проходить десь місяць. Да? Зараз є там учебні точки у поліцейських там, і військовослужбовців 4,5 року. От тоді вже... він це все осваює, тому що... Є якийсь експрес, тому що, я поясню, сьогодні, коли війна йде, зараз прямо, не завжди є цих півроку. Зрозуміло. Навіть два тижні – це, ну, іноді розкіш. Ну, от ми зараз і працюємо в експрес, тут, типа, експрес такий, приїхали, я намагаюся як можна швидше і показувати саме основне, яке може бути в бойових діях. Розказувати там уже нюанси, тому що, ну, то вже воно згодом прийде. Тому, да, ми намагаємося брати саме основне, саме доцільне, як тримати автомат, як з ним можна передвигатися, якісь є, які вибираються позиції для стрільби, тому що, ну, не обов'язково, що це є одна позиція. Тобто ж ми намагаємося показати все, а людина вже буде вибирати. Ну, зрозуміло, що ми, коли приїжджає до нас команда, допустимо, з тероборони, да, вони приїхали там, взвод там приїхав, 20 чоловік. Обов'язково є її старші, обов'язково, ну і ми вже дивимося, хто більше як схватує, в кого є які навички. Там дуже багато колишніх військовослужбовців, які вернулися назад захищати країну. То вони вже це розуміють, і ми їм даємо пропозиції, вони запам'ятовують, і вони вже самі далі проводять заняття. Десь хотіла спитати про це, якими навичками повинна володіти людина, і фізичними, і психологічними, тому що взяти до рук зброю і нею скористатися, це ще треба бути внутрішньо готовим згоден до цього. Фізично тут може взяти зброю, та навіть ти можеш взяти, бо я вибачаю, що на ти, бо ми дуже знайомі. Навіть дівчата беруть зброю. Так, да, є нюанси там чуть-чуть, коли ти працюєш, але коли людина працює в ефекті, тобі ж це ефект, да, це адреналін, це екстремальні ситуації. Ми не знаємо своїх ресурсів. Мені приходилось на собі бачити свої ресурси такі, коли там злякаєшся чи щось, що... в спокійному стані це зробити не можеш. Але то... навичка впливає от в цьому стані ефекту? Зрозуміло, вона впливає. Вона є? Да. Вона не губиться? Ні. Я просто думаю, коли панікуєш, ти можеш розгубитися. Чи воно настільки вже десь записано на підпорті? Ні, ну от скажу за себе, за інших, от, напрацьовує. Да, от було таке затишчя чуть-чуть, да, от ми там, у нас було АТО, да, і всі привикли вже як на роботу. Да? От. І я сам там тримав автомат, там, ну, не так там, чи зброю, там зброю, автомат, пістолет тримав не так частіше, як сьогодні. Перша неділя вже потужної війни, і я вже, ну, вже з автоматом, я вже опять, я тільки почав, і рефлекси вони самі появляють. Тому це як на велосипеді, якщо ви навчилися їздити, згадаю, ви вже не забудете. Да, може там десь якось чуть-чуть не так швидко чи як, але пройде, да, 2-3-4 дня,
І ти вже сідаєш на велосипед. От відповів на моє питання, бо я собі думаю, значить, якщо тоді було дітям по 15-16 років, хлопцям, дівчатам, бо ж дівчата теж брали участь в цьому навчанні, то якщо доведеться тримати автомат в руках, він його принаймні вже тримав хоча б раз, правильно? Зрозуміло, так. Да. І я хочу сказати також, що дуже приємно хлопці, які ми тоді нашої команди захисники Кіровоградщини, ми їздили теж, були, ну, всі були інструкторами, їздили по всій Україні. І тоді був створений загін, називався УЗІ, український загін інструкторів. Він був на базі спортивного комітету України. От. І зараз мені хлопці дзвонять, іншим дзвонять і дякують. Кажуть, тому що те, що ми їм показували 15, 16, 17 рік, зараз прийшло время Ч, і вони це все згадали. Вони дзвонять і кажуть, ми вам дякуємо, тому що я там стою на блокпосту, я пам'ятаю, як ви розказували, як правильно підходити, як витягувати, як робити осмотр, все. Вони зараз дзвонять і дякують. Тому, якщо ти тримав автомат, ну, 5 років назад, і зараз тобі дати, тим більше це хлопці молоді, то їх навички швидко встановлюються. Саша, тобто ви вчите не тільки тримати в руках зброю, до речі, тільки автомат, бо ми весь час про нього говоримо. Ні, не тільки автомат, я працюю з автоматами і з пістолетами. Угу. Тобто є автомат по військовому часу, да, називається длінний ствол, пістолет називається короткий ствол, тобі, да, і по розмірам. Це ТТ, Макаров, що там? Не обов'язково, це може бути, ну, ТТ вже зараз, якби вже їх нема, це вже такі, це Макаров, Форди, Стєчкіна. В інших підрозділах є більше такі цікаві пістолети, це Глоки, там, да, пішла розновідність. Це якесь вже нове покоління? Ні, це не нове покоління, це покоління більш імпортне. Вони, ну, Глок 17 – це один з кращих пістолетів у світі. А взагалі, то це, ну, дайте мені будь-який пістолет, я покажу вам, як з ним працювати, як його тримати, як правильно вибирати позицію. Ну, тому що є декілька вправ, щоб до цього треба дійти. Вибирати позицію. Чи вчите ви, як ховатися від кулі ворога? Ну, тут сховатися, розумієте, є поняття, берегти себе. Є поняття, як вести вогонь із укриття. І як правильно держати зброю, і як правильно виглядувати, допустим, да, і самому відповідати, щоб знешкодити нашу ворогу. Зрозуміло, я це показую. Але це дуже кропітна робота. Тут за один день, за один день, за два дні. Тут треба напрацьовувати, ну, на протязі хоча б місяця, ну, неділі, щоб це іменно займатися по пару часів у день, щоб це все відпрацьовувати. Тому що кожне укриття, воно є по-різному. І його треба правильно врахувати, як з його укритися можна, як можна з його стріляти, як правильно висунути зброю, як правильно самому переміщатися. Тому ми це одне з самих таких необхідних, ну, це як тримати зброю, як зброю переміщатися, так же само, тобі треба пройтись, тобі треба впасти чи набіг, чи так. Це ми все є, показуємо. І як ви казали раніше, да, це ми зараз намагаємося зробити експрес-варіант. Вже за два дні ми показали, але ми сподіваємося, що ті хлопці, які вже були, їхні місцеві інструктори, вони потім продовжують заняття. Да. Я дуже шкодую, що свого часу, коли ми з вами зустрічалися на цих навчаннях, я тільки знімала і фотографувала. Зараз фото вже гарні були. Да, фото були гарні. Да. Що вміла, те робила. Зараз я розумію, що спектр своїх умінь треба розширювати, тому що, ну, такий час. Чи можуть, ви вже сказали, що можуть в цілому фізично, гіпотетично, я можу бути людиною, яка тримає в руках зброю. Чи можу я, чи люди на зразок мене цивільні, да, які раніше тільки там знімати вміли на телефон, звернутися до вас з проханням потренувати зараз в контексті вашого щільного графіку? Геть немає ніяких питань по поводу цього. Скажу, що були геть нещодавно у мене. Були такі чотири дівчинки, вони льотчиці, їх були евакували і одіслали сюди, з Борисполя. Вони мене знайшли і, як кажу, знаєте, таке сарафанне радіо. Той знайомий, той знайомий, да, і от сказали, ідіть. Вони до мене прийшли, я з ними неділю попрацював, то вони зараз вже, так сказати, з пістолетом, вони вже працюють на ура. Тобі ж, нема питань. Мене можна знайти в Фейсбуці, номер свого телефону я давати не буду. Є в мене сторінка в Фейсбуці Олександр Гусак. Українською. І є сторінка нашого Динамо, ФСТ Динамо Кропивницький. Хай пишуть в директ, так сказати, особисті повідомлення. Я знаходжуся, ми вже в особистому будемо домовлятися. Це може бути група до 10 осіб. У нас є навчальні, так сказати, тренувальні автомати навчальні.
де ми можемо показувати. І зрозуміло, що коли багато людей, от в мене всього так, два учебних автомата, то одні будуть пробувати, другі будуть стояти. Тому, якщо буде 20 чоловік, то це буде невдобно. Да. Коли група 4, 5, 6 чоловік, то ми це швидко проганяємо. Є час, час, два, три, скільки треба, я находжу. Тобі ж в мене по часу, коли я нікуди не від'їжджаю, ми домовляємося, хоч зранку і до вечора я повністю в ваших розпорядженнях. Спасибі вам за це. Сподіваюся, що хтось скористається, можливо, хтось шукав людину на зразок вас і тепер от нарешті завдяки нашому ефіру знайшов. Саш, наостанок, я знаю, що ви не там військовий експерт, не аналітик, але все одно ви людина, яка знає, ну, достатньо, да? Мої враження про те, що наші хлопці сильніші в ближньому бою. Воно як? Таке, бо я так дуже хочу? Ні, я не то, що там, да, і не хочу, якби зараз то, що там. Дійсно, наші хлопці, ми більш мотивовані. Це наша земля, і ми її захищаємо. І дійсно, за цей час, 15-го року, то, що в нас є Донбас, у нас вже дуже багато, які пройшли бойові дії. І всі розуміють, що це таке. Ми захищаємось, ми мотивовані. І це дійсно ми, як би не було, але тут ми всі козаки. А козаки ніколи не здавалися назад, да, не відходили назад. Вони тільки вперед. За волю, за свободу. Тому ми найбільш багато мотивованіші. І дійсно, як би не було там багато експертів, зараз, да, як ви сказали, зараз такі є експерти, що не хочеться на них і дивитися, коли слухаєш, то аж так. Але наші... Ну, як би не казали, я в це вірю, що перемога буде за нами, бо ми дійсно, нас менше, але ми набагато сильніші, що духовно, морально, і в нас велике здорове серце, яке бажає тільки волі, тільки перемоги. Я вам дякую за розмову і за велике серце. І вам дякую. Нашим глядачам я теж бажаю перемоги якнайшвидше і сподіваюся, що сьогоднішній ефір був для вас корисним і цікавим. Нагадаю, Олександра Гусака українською можна знайти в Фейсбуці. Так.